Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вас вітаємо. Доброго дня. Ви нас добре чуєте, так? Давайте говорити з вами про відключення електрики планове. Скажіть, будь ласка, ми на зараз маємо закликати глядачів економити? Чи відключень достатньо? Це таке простеньке побутове питання, але нам дуже хочеться, щоб це стало звичкою. Прагнення економії, не вмикати світло там, де воно не треба. Звичайно, ми маємо наших споживачів просити економити і розумно споживати, оскільки від цього напряму залежить, будуть відключення, наскільки довгостроковими вони будуть і чи потрібно взагалі буде їх впроваджувати. Звичайно, після обстрілів, які масованих обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури, які знову почалися так масово після 22 березня і дуже прицільними були і продовжуються, українська енергетика втратила дуже багато потужностей як генеруючих, так і потужностей об'єктів системи передачі електроенергії, в зв'язку з чим ситуація досі залишається важкою, стабільною, але дуже важкою. Ми намагаємося всіма силами відремонтувати якби і запровадити нові схеми підключення, перепідключення. А от питання до вас. Коли ви говорите, багато втратили, ясно, що для пересічних глядачів, напевне, цього достатньо. Але якщо вдаватися в деталі, у нас є ще можливості, у нас є вектор руху в цих умовах неймовірних втрат для енергетичної системи. Тобто ви розумієте, які плани? План Б, куди рухатися? Чи обмеження будуть безкінечно? Ми також не маємо можливостей, скажімо, імпортувати енергію безкінечно. Тобто є запасні варіанти? Ну, дивіться, зараз наша стратегія складається з декількох таких напрямків, за якими ми працюємо. Перший – це термінові ремонти того, що можна відремонтувати. Там докладну інформацію не можу достатньо говорити. Цього, тому, звичайно, що... достатньо. Це безпеково. Але ми повинні встигнути, принаймні до опалювального сезону, відремонтувати таку кількість об'єктів, яка дозволить нам... Ну, з мінімальними відключеннями. Ми розуміємо, що дефіцит в енергосистемі все одно буде в осінньо-зимовий період, однак ми повинні намагатися якби максимально зменшити вплив цього дефіциту на споживачів. Енергетика – це, на жаль, така сфера, де ремонти і відновлення не можуть відбуватися там за 1-2 дні. Це достатньо довгостроковий процес, але ми робимо все можливе для того, щоб це зробити. Другий пункт – це встановлення додаткових генеруючих потужностей. В основному це буде розподілена, мала розподілена генерація, яка встановити яку можна достатньо швидко. Це теж займає час, але це не роки, як будівництво великих об'єктів. І ми цим зараз активно займаємося спільно з нашими міжнародними партнерами, вишуковуємо можливості поставки такого обладнання в достатньо короткий період, тому що ми розуміємо, що в нас немає часу на виготовлення, на довге виготовлення нового обладнання, тому ми шукаємо те, що є в наявності, для того, щоб його до опалювального сезону максимально можна було встановити і використовувати вже під час наступного опалювального сезону. Угу. Працюємо над можливостями підвищення імпорту, можливостей імпорту. На сьогоднішній день ця межа складає 1,7 гігаватт, це достатньо великі об'єми, але в деякі періоди доби ми використовуємо всі, весь цей наявний об'єм. Тому ми зараз активно працюємо, міністр особисто, з усіма міністрами, які входять до Європейського Союзу, з країнами Європейського Союзу, з Європейською комісією, для того, щоб до опалювального сезону нам підвищили хоча б ще там на, ми орієнтуємось, 500-600 мегаватт. Пані Світлано, тому, я перепрошую, у нас хвилина залишається, але не менш важливе питання з тарифами. Міністр наприкінці попереднього тижня анонсував, що буде підвищення до кінця цього місяця. Не так багато днів лишилося насправді. Чи правильно ми розуміємо, що цього тижня буде схвалене якесь рішення уряду? Дуже ймовірно. На зараз ще немає в мене точної інформації, на коли будуть виносити рішення, але ми розуміємо, що без підвищення
тарифу, без такого кроку ми не обійдемося. Хоча ми цього разу опрацьовуємо і запропонували, і сподіваюся, урядом це буде підтримано, щоб підвищення цього тарифу використовувати диференційований підхід. Тобто, дякуємо, пані Світлана. Дякуємо. Розгорнутіше будемо говорити пізніше, але так, налаштовуємо наших глядачів на це. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, говорила про те, що і підвищення буде, і відключення будуть. Такі наші реалії. Не збираємося жити в рожевих окулярах. Інформуємо вас про те, що відбувається.